сьогодні у селі Великі Лучки попрощалися із полеглим героєм Василем Іванем. Чин похорону і прощання відбувся у Свято-Вознесенському храмі. Василь був щирим і хоробрим, відважним патріотом та захисником України. Василь Васильович Іваньо народився 6 січня 1984 року. Був військовослужбовцем. Тримав зброю у руках та боронив рідну країну до останнього подиху. 39-річний мешканець Великих Лучок Василь Іваньо загинув 10 липня 2023 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від російських окупантів. Возлюбити Бога всім серцем, всім душею своєю. Друга заповідь. Возлюбити ближнього себе, возлюбити ближнього як сам себе, як Бога. Чоловік створений по образу Божому і по подобію. А слова написані є, що душу свою положи за другі своя. І дійсно новопредставлений Василь, не дивлячися на все це земне багатство, яке ми всю життя приобретаємо, гарбаємо, стараємося приобрести все земне. Не дивлячись на це все, він пішов захищати нашу державу, нашу українську землю. У чоловіка залишилися батьки, дружина та донька. Він воював до останнього подиху за їхнє щасливе майбутнє. Всі люди у храмі молилися, аби душа захисника знайшла спокій на небесах. Новопредставлений Василь прожив свого земного життя 39 років. Отходячи вічність, прощається від жінки Мар'яни та сім'ї, від батька Василя та мами Алли, від дочки Вікторії, її мами Вікторії та її сім'ї. Самі близькі, самі рідні люди, з котрими виділив частичку свого життя, частичку свого серця. А сьогодні, видимо, так Бог розпорядився, що вони все розлучали. Хочу замітити, розлучалися на время. На рік, на два, на 10, на 100. Далі ми зустрітимося. І це временна розлука. А там, надіємося, буде вічне блаженство. Тому, отходячи вічність, просить у цих самих близьких і рідних людей прощення. Дякуємо захиснику за службу та всі героїчні подвиги. Щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять про нього житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.